влучили безпосередньо у центр підприємства. Сила вибуху була такою великою, що постраждали всі будівлі. Ось цей склад готової продукції, який в нас, він знаходиться десь біля 300-400 метрів від епіцентра взриву. І як ви бачите, вся лінія, яка була на границі з волною взриву, в неї всі вилетіли вікна. Пластикові вікна самі по собі крепші, ніж дерев'яні. Тому, коли в процесі виготовлення метеопластикових вікон, ми паяємо конструкції, випробуємо їх на міцність зварного шва, воно ніколи не лопається по сварному шву, воно лопається в сторонах. Тому це міцний продукт. Але, як ми бачимо, у результаті цих вибухів конструкції всі деформовані, деякі навіть тріснуті по пластику, що нам говорить про силу того вибуху, який був. Два вибуху були саме на нашому підприємстві, а один вибух був на сусідньому. Це вже ми розбирали конструкції, багато із них це просто вже мусор, який вже нікуди неможливо буде використовувати. Це вже ми його демонтували. Ми його вже демонтували. Як ви бачите, повиламлювали крепіжні отвори, як воно фіксувалось у проємі. І це виходить, що єдине вікно, яке вижило після вибухів і хвиль. Якщо розглядати його цілком, то так. Це було офісне приміщення для наших співробітників. Ми тут тільки лише починаємо прибирати. Як ви бачите, який результат нам дає на російські окупанти, як вони показують їхній настоящий руський мир і примушують нас жити в таких же умовах, як вони живуть в своїй країні. Трохи поскидали обшивку верхню, але так глобально ми теж ще тут, ще поки не дійшли руки до цього приміщення. Як ви бачите, по цій стіні ви можете оцінити силу вибуху та волни, яка була рядом. Перша ракета влучила ось в це приміщення. Потім наступна ракета влучила в дальнє приміщення, в цех по виготовленню ковбасних виробів. І потім третя ракета влучила вже в це приміщення, бо вже після влучання другої ракети вже камери перестали писати. Це був приміщення складу для комплектуючих металопластикових вікон. Він згорів вщент, тому що тут були і піна монтажна, і клея, тобто вироби, які легко легкозаймісті були. І тому потушити було майже неможливо це. Двоє людей були на верхній сторожці, і один чоловік був на нижній. Вони були на охороні по окраїнах підприємства, тому слава Богу, що вони не робили в цей час обход території, і вони встигли сховатися в безпечне місце, коли побачили перший прильот ракети. А коли вони побачили приліт першої ракети, вони сховалися. У сторожці є місце, яке знаходиться за трьома стінами. Вони сховались там, інші попадали на землю. Бо бомбосховища, які в нас є, вони знаходяться в самих приміщеннях, в сторожках немає. І вони вже просто не прийняли таке рішення не бігти до цих підвалів і сховати вже там. Це було правильне рішення, як ми бачимо, бо саме епіцентр взриву був саме тут.
по дорозі якраз по Московській? Так, у кожному зданні приміщенні є глибокі підвали по 3-5 метрів. Там можна сховатися, але щоб до з охорони до них прийти або прибігти, треба десь 30 секунд. І коли вже ракети падають, то це вже складно. Це був склад комплектуючих для виготовлення металопластикових виробів. І комплектуючі для і оснастка для обладнання, яке в нас було. Як ви бачите, фурнітура, яка використовується для виготовлення виробів, вона вся деформувалась, вона вся змінила колір. Як ви бачите, пильні диски, які теж покрутили від температури. Це був кран-маніпулятор, який відкинуло десь біля 20-25 метрів від того місця, де він був припаркований. Він був припаркований трохи ближче, ніж чим та машина, яка там стоїть. Може, десь за метрів 5-10 ближче. І він опинився ось саме тут. Це від волни, від вибуху, який тут був, його так відкинуло. Також цю башню, яку ви бачите, ось цю, її теж відкинуло ще на 10 метрів ближче до цього приміщення. Тобто, на паркан її кинуло? Чи... Перекинуло. Перекинуло? Так. І просто перекинуло, і вона навіть не горіла. Коли я вже сюди приїхав десь, мабуть, біля 5-10 хвилин після вибухів, я вже був тут, вона вже не горіла. Вона просто розірвалась вщент і все. Там був паркінг, і деякі десь біля 4 машин були припарковані внутрі. І це результат того, що на неї просто все обрушилось. Навіть якщо б ми намагалися порахувати збитків, то ми це просто не змогли би зробити, тому що при кожній розкопках, при кожній розборках ми виясняємо нові якісь пошкодження. Щоб ви розуміли, одна з таких ракет попала в нашу ОДА, а нам тут прилетіло 3. Ми вже домовились з нашими постачальниками, що вони нам зможуть надати деякий кредит на період часу, але все обладнання ціле, і зараз в такий час, крім того, що людям потрібна робота в такий тяжкий час, і людям потрібно закривати всі ці наслідки взривів, і просто ми не можемо не працювати. Ми будемо боротися, поки ми маємо на це змогу. На своєму, так назвемо, фронті. Ми будемо те, що зможемо полагодити, будемо ремонтувати, будемо укріплювати стіни, будемо робити ще краще, ще більше, модернізувати. Хай би ця війна вже скоріше закінчилася і було менше жертв, руйнувань і страждань всіх наших людей.